9 грудня у Мукачеві у депутатському корпусі презентуватимуть бюджет. Правда, чомусь лише дні фракції. Такої честі удостоїться лише команда Андрія Балуги. На офіційній інтернет-сторінці Мукачевської міської ради опубліковане наступне повідомлення. 9 грудня о 15:00 про показники проєкту бюджету на 2021 рік на фракції партії команди Андрія Балуги. Презентуватиме його міський голова Андрій Балуга, його перший заступник Ростислав Федів та керуючий справами Олександр Ленділ. Цікаво, чи презентуватимуть так само проєкт бюджету представникам інших депутатських фракцій, чи таку можливість отримує лише команда Балуги. Про це наразі невідомо, принаймні офіційно. З власних джерел М-студіо стало відомо, що, ймовірно, сесія міської ради, де ухвалюватимуть бюджет, відбудеться 17 грудня.